Всім привіт! Польський магазин. Сьогодні позавозили знову цілу кучу новинок. І, друзі, хочу вам показати. Показати і познімати для дітей, стільки всього понавозили. До речі, оце коли появилися ці всі смачнюща хімія, можна сказати, да? Ми теж купляли, діти, оці всі хрубачки, черв'ячки. А це що? Оригінал мікс. До речі, я дуже любив оцю колу. Вона мені дуже подобалась. Харібо, ведмедики. Так, хто у нас в дитинстві не полюбляв оцю всю хімію жувати, да? Тут зараз цілий стенд поставили з усіма оцими хрубачками, черв'ячками. 25. Навіть самому хочеться щось взяти і пожувати. Добре, друзі, я тільки що був в АТБ і подивився, що там мілка коштує 115 гривень. 115, а тут мілка коштує 89. Тобто, бачите, якщо вам потрібна буде мілка до Дня Вчителя, можна зекономити. Поки в акції нема в тому, в АТБшки. Позавозили дуже багато різного печення смачного. По 35 до чая. Так. І шоколадні, і з молочною начинкою. І такої мілки різного печення завезли теж. Значно дешевше, ніж в магазинах. ВТБ, Сільпо. Так, хрумкі палочки. Печення мілка. Вафлі нові привезли. Хочу вафлі теж спробувати, нові взяти, попробувати. Дуже люблю вафлі. Так, отакі от печення з начинкою. Лісові ягоди. А, це маленькі, по 35 мілка тут, добре. Багато різного шоколаду. Але я такі шоколадки пам'ятаю. Дуже-дуже давно привозили такі тут теж. Так, Буено. Так, мілки. Студентська. Велика студентська шоколадка. Так, великий вибір кави. Знову щось нове з кави привезли. 138 така. Кафе Дьор. $98.25 грам. Так, тут пів кілограма 145 гривень. $135 пів кілограма. Так пахне. Друзі, так пахне тут кавою. Оця пахне. Трошки надірвана. 145 гривень пів кілограма. Це теж 145. Пів кілограма. Теж 145. $43. Далмайр 276.
Так, кава в зернах є. 256. 135 мокка. Сто п'ять гривень. 58. 100 в зернах. Цілий стенд аж до гори, тут все в зернах. Будь-яка самобюджетна, друзі, не можу сказати. 400 бачу. Якобс, мабуть, сама дорожча буде. 520. 390. Дивіться, яка гарна упаковка. 130. Макарошки до бульйошки. 20 гривень. Кажеться, з наступного разу, дивився, не пам'ятаю. Так, морозиво, так, тут, да, отакі 20 гривень, це з минулого разу я показував вам, 20 гривень на бульйончика, ціною не привезли, не пам'ятаю скільки, сирник на зимно. Новинка якась, тому що в минулий раз я брав такі трошки інакші, ці вони в коробку запакували. 26 гривень. Дешевше навіть. Тому що я брав по 38, по 40 гривень. Це хороша, дуже хороша ціна, друзі. Це виходить, можна навіть дві упаковки взяти на ту саму ціну, що вийде одна. О, я дивлюсь сюди, а тут ціна 49. Бачите, як? Да. Та ж сама ціна. Я думаю, щось дуже дешево. Та ж сама ціна 48, бачите? Добре. Коржина торт. Дивіться, скільки багато. Вафель 30 гривень. Так, а такі по 52 гривні. Двохкольорові. Отакі вже фірмові. На фірмовий торт, як можна сказати, 100 гривень. Так, олія тут, друзі, по 68 гривень, тут літр, продукт польський. Так, 137, 2 літри. Оцей чай мій любимий, завжди я купую, тільки сухий, ну, сухий чай, тільки в пакетах беру, там теж 400 грам. От перший раз берете цей в банці, а потім вже купляєте в пакетах, пересипаєте сюди. Додаєте 2 кубика льоду і насолоджуєтесь смаком. Дуже хороший чай. Може взяти 39. Дуже хороший. На жару, на спеку в самий раз. Так, печенюшки, такі в дорогу можна взяти, 62 гривні, солений крекер. Різні смаки є. Вафельки, 35.
як вафельки ці, яких. Ну, ви знаєте, про що я мову веду, да? Як їх вони правильно називаються? Хлібці, а тут написано вафлі. Сніданки, шоколадні чіпси навіть є. Так, тунець, ще ціна не піднялась, ще ціна залишилась по 70. Заправки до пасти. Вистачило вам розрахувати цю? Так, грошик. Банка грошка. 20 гривень. 20 гривень. А кукуруза 24. Кукуруза 24 гривні. Томатне пюре 29, скільки тут? Пів кілограма баночка, упаковка. Паста 49,520. Шпроти обалденні, ребята, 69 гривень. Каперси до соляночки. Сорок дев'ять шампіньйони. Ой, це до бургера класний. 45 гривень. 45. Так, ну це можна ходити дуже довго в цьому магазині. Дуже довго, друзі. Я взяв дві пачки цукру по 35 гривень першої категорії. Так, я думаю, можу ще взяти на млинчик, на млинці оцю пасту, поки не подорожчала. 59 макову. Макову начинку. Так, булочки привезли. Але до хот-дога, а круглих нема. Це, а, оце круглі, 40 гривень. Появився до суші, його можна не тільки до суші, кілограм, дуже смачний оцей сир. І оцей теж сметанковий, не два дуже хороших, сметана велика. Так, ціна. Ціна, ребята, сметани не бачу, треба питатися. Добре. Сніданкова, пам'ятаєте, була сніданкова. І рама, сніданкова, фінея, 49 гривень. А це що в нас? Молочко. Це все зараз тільки що привезли. Так, тут розкладають теж щось цікаве, якісь. Вкусняхи, цукерки, це лосось по 20 гривень, тунець по 20 гривень, це теж тунець по 45 гривень. З оливковою олією. Цей хороший буде, цей буде дуже хороший. І ще якийсь тунець, це буде у власному соці. Оце смачніше буде. Добре. Ну і тут теж оливкова олія, різна всяка. І в маленьких, і в великих бутилочках. Кухарик ось такий можна взяти. Це дуже економно вийде. Це тут цілий кілограм. Дуже багато різних спецій, заправок. Ось така банка 55 гривень коштує.
кранчи. Півкілограма, як несквік шоколадний. Це набагато дешевше, ніж в магазині. Хороша це ж ціна. Це у нас соуси. Соєві. Так, тут у нас теж йдуть і гречка, і рис в пакетах. І можна все купити до суші. Тож я привезли якісь новинки. За вивенці. 65. Печенюшки. Оце печенька візьму. Тож упаковку. 42 гривні. Дуже смачне печення. Це до морозива. Багато вибору всякої пасти. Різної. Палички до тірамісу. Нутелла тут дешевше бачу. Арахісова паста, американська. Ой, прямо з тим. З соленим арахісом. Вафлі мої любимі, улюблені. Дуже смачні оці вафлі. Дуже смачні. Друзі, я вам бажаю всім економних покупок. Гляньте. Ой, дивіться. Економних покупок, мирного неба і міцного здоров'я. Всім пока.